Yoshi! Машка! Єй! Ой, чути, воно так blurry. Тому що двигається. Ну так двигається. Окей, зараз краще. Машкін, ти наш автопілот? Ой, як. Ти наш пілот? Ой, попа вивалюється. А попа вивалюється. Машка! Машка, my baby! Ой, краса! Єй! Будемо робити процес слазіння? Ну що? Ой, ой, лапка, бідна лапка вивалилася. Давай, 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 давай. Ну, it's okay, baby. Не бойся, не бойся, не бойся, слазь. Ой, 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 ой! Все, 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 все!